desova, tá? Pode, mano. Você vai gerar uma menina com a gadaia. Se sai na Maldiva, ela fecha. Para ver. Океан дуже теплий, температура повітря близько 28-30 градусів. Зараз сезон дощів, але доща немає на радість. Тут дійсно дуже гарно і хочеться, щоб час зупинився. Це бірюзова вода дійсно без фільтру.